ефірі новини в студії Тетяна Мендель. Вітаю. Тисячогривневу купюру введуть в обіг в Україні з 25 жовтня. Про це повідомив голова Нацбанку Яків Смолій. Нову купюру номіналом 1000 гривень показали в Нацбанку вчора, 25 червня. На ній зображений вчений Володимир Вернадський. На зворотньому боці – президія Національної академії наук України. Завдяки змінам, які сьогодні презентуємо, середня кількість монет на одного українця зменшиться майже вдвічі, а банкнот майже на третину. Як наслідок, готівкові розрахунки та заощадження стануть простішими. Причина друга – економічна доцільність. З огляду на зростання рівня доходів і цін, в українців вже фактично відпала потреба в дрібних монетах і натомість з'явилася потреба в банкноті вищого номіналу, ніж 500 гривень. Водій, який потрапив у ДТП на Слов'янській набережній в Ужгороді, вийшов з коми. Про це 25 червня повідомив Олександр Сечко, лікар-нейрохірург, який оперував травмованого. За словами медика, небезпека для життя хворого залишається. Нейрохірургічного втручання чоловік не потребує, але надалі йому необхідно буде зробити пластику дефектів черепа та операції через перелом гомілки. В принципі, він виконує інструкції прості, але повної ясної свідомості ми не очікували і він не має зараз. Тобто зараз є ще епізоди психомоторного збудження, дезорієнтованості поведінки, які пов'язані з важкістю перенесеної черепно-мозкової травми, важкістю травми мозку. Залишаються проблемними питання по забоям легень і інших органів і систем. В принципі, є позитивна динаміка, але подальшому він продовжує лікування і на даний момент ще важко щось прогнозувати по функціональному стану даного пацієнта. Нагадаю, аварія, у якій зіткнулися два автомобілі, сталася 15 червня. Одним керувала 21-річна дівчина. Вона не впоралася з керуванням і зіткнулася з авто, водія якого у важкому стані доправили до реанімації. Йому зробили дві операції. 17 червня суддя Ужгородського міськрайонного суду Василь Бодьо ухвалив рішення взяти підозрюваного в ДТП під варту на 60 діб без можливості внесення застави. Закарпатець Сергій Булеце у складі збірної України Ю-20 став чемпіоном світу на цьогорічному юніорському чемпіонаті світу у Польщі. За підсумками турніру, футболіст став володарем срібного м'яча. Із колишнім тренером, а також мамою чемпіона поспілкувалася наша знімальна група. Сергій Булеце – український футболіст, півзахисник «Динамо Київ», майстер спорту України міжнародного класу. Займається футболом із 6 років. Мама хлопця Світлана Булеце показує нагороди сина. Серед них – перший кубок. Оце самий перший. Це було йому десь 8 років. Вони поїхали у Львів. Програвали, але тренер каже, він як взлився. І як почав забивати, каже, то щось було невероятне. І тоді от вони перший раз приїхали, вже друге місце зайняли тоді. Оце перший його кубок, це коли він, кажу, такий був довольний, що чуть не спав з тим кубком. За словами Світлани Булеце, Сергій займатися футболом розпочав в Ужгородській «Ес-Дюшор». Згодом продовжив навчання у клубній академії «Динамо Київ». Хоч мені казали, його там не візьмуть, ти що, куди ти його везеш, ти що не представляєш, що таке «Динамо Київ». Я кажу, його візьмуть. Він такий, він так грає, що його візьмуть. Ми приїхали в «Динамо Київ», його подивилися один раз, потім сказали, що ми хочемо його у грі подивитися. Ну і ми поїхали туди в РУФК, вони подивилися Сережу, вони одразу сказали, це наш. Валентин Одінцов – перший тренер Сергія Булеце. Чоловік розповідає, яким був хлопець, коли тільки почав займатися футболом. Він був лідером, він не був конфліктний, він з кожним мав добрі стосунки. Просто інші хлопці було таке, що заздрили йому тому, що він постійно грав в основному складі, а вони там на заміні виходили. І це трошки їх дратувало, це вони, може, так його трошки недолюбували, що як лідера. А так, в принципі, всі були задоволені, коли ми перемагали на змаганнях. І він забивав голи. Підтримували Сергія Булецю на чемпіонаті світу із футболу, який проходив у Польщі, мама, бабуся, друзі та тренер. Коли був чемпіонат світу, на фіналу чемпіонату світу, що це перший раз в історії України, це було просто гріх не поїхати. Тим більше, що він зробив квитки, які мама дуже хотіла попасти на ігру, але квитків не було. Звісно, це що там
було на тій грі, це не передати. Там пишався, що я не зря ці 6 років займався з ним, і що він дечому його навчив, і що він дійсно став таким чемпіоном. Я більше переживаю за те, щоб все добре, без травм, без того всього. А, звісно, вже коли дійшли до фіналу, тоді вже все, куди вже, тут мусить вигравати. Тут вже назад дороги нет, як кажуть. Наразі це всі новини. Наступний випуск о 8:30.